центральній дитячій книгозбірні «Сміле» 6 червня організували літературну зустріч. В рамках всеукраїнської програми літературного читання «Зроби свої канікули класними» запросили відому поетесу Тетяну Шугар-Благодарну та юних лідерців, що нині відпочивають у пришкільному таборі. Незважаючи на те, що за фахом пані Тетяна виробничник, а за покликанням духовно підкована і незаангажована письменниця, світ якої надзвичайно різноманітний і багатогранний, вона має великий досвід спілкування з дітьми, адже вже третій рік є керівником дитячої літературної студії «Калиновий сонет». Дитяча поезія, звичайно, це щось унікальне. Навіть коли пишеш її, я завжди картинки собі малюю з свого дитинства, коли сідаю писати от дитячу поезію. Завжди не повинно нічого бути дорослого поруч, а саме от уява повинна малювати щось дитяче. Тоді, звичайно, саме для дітей воно і виходить. І дуже відповідально писати от дитячу поезію, тому що дітки, вони дуже сприймають по-іншому, чим дорослі. Дорослі собі мислять уже трохи не так. А дитячі поезії, звичайно, тому що навіть буває, от коли виступає десь, коли запрошують на зустріч, на зустрічах бувають такі запитання, задають дітки. А ще буває, знаєте, от я коли в гуртку працюю з своїми дітками, да, в студії літературній у своїй працюю з дітьми, наскільки бувають діти надихають на дорослу поезію, що це не можна перевірити. Я ніколи не думала, що так буває. Четвертокласникам пані Тетяна розповіла, що між віршами і поезією є велика різниця. Зізналася, що вперше для себе відкрила світ поезії у творах Ліни Костенко. Тетяна Шугар-Благодарна зауважила, що читати навчилась, коли їй було 4 роки. З того часу з книгою вона не розлучається, адже це, за її словами, щось рідне, тепле, справжнє. Одкровення знайшло взаємність. Школярі зізналися, що також роблять перші проби пера. Тож пані Тетяна закликала їх не боятися писати, не боятися фантазувати, до всього ставитися з любов'ю. Свої 8 збірок, що вже побачили світ, Тетяна Шугар-Благодарна називає власними дітьми. Кожну з них вона плекала, у кожну вкладала часточку власної душі. Кожну книжку, так, кожен твір вкладається душа поета, вкладається його особистість, його думки. Ну, це кожен вірш – це щось індивідуальне. У мене перша книжка «Щоб залишитись вітром на землі». Так, є вона в мене. Ця книжка не була, а є. Ось, і, напевно, вона і є сама така моя, ну, не скажу, що любима, але значуща, так, от для мене, тому що вона була перша. І я пам'ятаю ці емоції, які я пережила, коли я вперше взяла цю книжку, що це моя, це мої вірші, мої твори, ці книжці, ось, і вона перша, і, ну, і коли презентувалася ця книжка, це було таке велике свято. Авторка декламувала перед дитячою аудиторією власні улюблені поезії. Розповідала про край Закарпаття, де прожила 20 років. Приємною несподіванкою для неї стали творчі дарунки дітей. Нині Тетяна Шугар-Благодарна готує до друку вже 9-ту збірку власних поезій. Презентувати її на загал планує у серпні цього року, коли відзначатиме ювілейний день народження.